Кабмін скоротив витрати державного бюджету, аби Міжнародний валютний фонд надав чергову позику. Видатки зменшили на понад 18 мільярдів гривень, урізали і доходи – майже на 13,5. Тому дефіцит зменшили на 5%, який вимагав МВФ. Президент із секвестором, звісно, згодний. Документ підписав. По сравнению с предыдущими вариантами доходов бюджета, эти выглядят максимально близкими к реальности, учитывая те макроэкономические прогнозы, которые закладываются в основу. Що стосується скасованих витрат, вони несуттєві, кажуть фінансисти. Більше ніж половина держбюджету – це соціальні видатки. Українське ж законодавство забороняє їх скорочувати. Тому поле діяльності уряду було обмежене. Чиновники урізали на майже 9 мільярдів гривень так звані інвестиційні програми. Зменшили фінансування шахт, сільського господарства, ЖКГ та за іншими статтями. Кошти мали виділяти із стабілізаційного фонду. До речі, цей ресурс щоразу наповнюється у різний спосіб. У 2009-му – завдяки приватизації. Тоді ще уряд Тимошенко планував назбирати 10 мільярдів. Вийшло трохи більше, ніж 600 мільйонів. Цьогоріч гроші планують утримати за рахунок цільових облігацій. Однак це може і не вдатися. Фактично, все одно цих розходів фактично не було, вони не були б виповнені. От. Просто, що зараз, да, от, общий показатель на весь год запланованих розходів бюджету, він більше відповідає там, ну, реальності, яку ми отримаємо при статтам року. Інша стаття скорочень – це трансферти на покриття дефіциту пенсійного фонду. Уряд забрав 3 мільярди. Щоправда, нестачу хоче покрити за рахунок надходжень платежів єдиного та фіксованого податків. Віднині підприємці відраховуватимуть до установи ще 32% від своєї мінімальної зарплати. Зменшили і витрати на Міністерство оборони на 2 мільярди. І це у той час, коли нещодавно через незадовільний стан справ у Збройних силах президент пообіцяв організувати кадрову чистку в галузі. Я вважаю, що потрібно вживати радикальних заходів як щодо кадрових питань, так і стосовно фінансування. Зменшили видатки на утримання та ремонт доріг. Статтю урізали на майже 2 мільярди. Мовляв, планують залучити інвестиції. Таких коштів у бюджеті передбачили більше ніж 3,5 мільярди, зокрема і на облаштування автошляхів. Відмовились і від дотацій на курів, які раніше обіцяли фермерам у Мінагрополітики. Такі скорочення неефективні, переконані експерти. Кажуть, оптимізація могла бути суттєвішою. Приміром, СБУ, МВС, прокуратура та податкова щороку витрачають понад 22 мільярди гривень. Та цих коштів не чіпали. А ось надходження до бюджету від ПДВ буде на 10 мільярдів менше. Понад 3,5 не надійде і від приватизації. Попри це, дохідна частина вже зараз відстає від плану. За перші 5 місяців її недовиконали на 35%. Навіть з урахуванням очікуваних змін, за нашими оцінками, цього року дефіцит бюджету буде вищим за ті показники, які закладає уряд, і ми очікуємо дефіциту 6% ВВП, це приблизно 67 мільярдів гривень цього року. За словами експертів, Кабміні розуміють, що дохідну частину виконати не вдасться, тому і вирішили провести секвестр. Так би мовити, відмовившись від меншого, хочуть отримати більше. Недаремно в уряді обмовились, бюджет восени переглянуть. Найімовірніше, якщо МВФ надасть кредит, кошти спрямують на покриття дефіциту бюджету. Марія Моганесян, Валерій Наумов, Український бізнес-ресурс.